Порозтягували все, що можна. Всім добрий вечір. Сьогодні ми з Дімою продали ще одного щенка. Оце у нас осталися дві дівчатка. Ні, і у нього. І у нього? Да. Отакі. Це 29.07 їм день народження було. Ну, ще півтора місяці нема. Так що, а воно якесь взагалі, дивіться, непонятна порода. Шкоднічить, Марині всі цвіти пообгризали. Діма, покажи його. Та ну не дави його. Мама, як побачиш, що ти його в руки взяла, чи взяв? Ну, пусти, давай ти... Діма! Тільки не муч його. Де він там? Вот он. Вот он. Вона. Дівчина, да? Мальчик. Мальчик. Так що отакі в нас справи. Обіцяли в нас дощ. Так його і не було. Обіцяли, обіцяли, та й дві каплі капнуло. Ну, сьогодні праздник. Якби нічого не робили. Взагалі. Віддихали. Так що, такий відосик коротенький. Навіть і м'яса не пожарили. Бо нема. Зайшов у магазин по сало по 200 гривень. Саме таке і на два пальця, на три. І там з прорізю. М'ясо в районі 180 і 175. М'якоть отака ціна. Так що, може хтось буде дивитися, то поросята в районі 2,5, а сьогодні батько був на базарі, каже, нема. Каже, не було, не продавали поросят. Так що, ціна на судняшник начебто 11. Пшеничку там дають фуражну тільки 3,5, і то, якби, дуже тяжеловато. Ну, отакі справи. Може вже і дешевше, звісно, але останній раз знаю, що була ціна на соняшник 11. В нас би, якби почали вже косити, почалась уборка. Ну, ми ще ні, в нас ще зелений містами, ну, на днях ось будемо городи вбирати. І така красота у Марини. Так що... Можна покупатися, сходити, тільки холодно. Все, такий коротенький відосик. Всім удачі, пока, здоров'я. Головне, мир. Слава Україні! Що, що, все? Держи. Доставай деньги. Дівочку глянь, там дивіться яка. Це, ну, це трошки менше. Вона теж така. Ні, ну він безподобний. Так що.